Вже з 10 червня на «Укрзалізниці» запрацює оновлений графік руху потягів на літній сезон. Залізничники, зокрема, передбачили два нових рейси. Так, потяг номер 4039 «Запоріжжя-Солотвино» зупинятиметься в 7 областях України. Він сполучить Запоріжжя та Дніпро з популярними курортами Львівщини та Закарпаття. Потяг 148-147 з сполученням Київ-Одеса влітку курсуватиме через Черкаси. Через Вінницю та Хмельницький за новим графіком курсуватиме потяг номер 1314 «Київ-Солотвино». Завдяки цьому мешканці Поділля і Тернопільщини зможуть зручно діставатися рекреаційних зон Закарпаття. Потяг Київ-Покровськ-Львів під номером 233-234 курсуватиме через Павлоград. Завдяки цьому відкриється нове сполучення з Києвом, Вінницею, Хмельницьким, Тернополем та Львовом. У новому графіку чотирьом потягам «Укрзалізниці» подовжено маршрут прямування. Так, «Стефанія-Експрес» прямуватиме до Черкас, потяг «Одеса-Київ-Одеса» прямуватиме до та зі станції Суми, «Харків-Київ-Харків» курсуватиме до та зі Львова, а потяг «Одеса-Дніпро-Одеса» їздитиме до та із Запоріжжя. Також на майже 40 маршрутах зменшиться час у дорозі, зокрема на потягах Запоріжжя-Ужгород, Харків-Ясіня, Харків-Ужгород, Київ-Ужгород, Київ-Чоп, Ужгород-Київ-Суми, Київ-Кропивницький-Кременчук та іншими. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.